это неудобно. А взял ты взял? Взял. Взял. Так буковой зима. Цепляй. Поїдемо. Я вже їду. Заставай, заставай, приїжджай. Давай, нормально тут воно. Нажимай на кнопку. Він поїде, в нього десь тут резина ніхуя не зацепить. А дерево хто забере? Це вже попіднялося, не тримаю. Так, я просто хочу. Опустіть, не позорте вже такі. Оту з поломаним бампером треба тримати. Як? Графіки появилися. Може щось демалю? Давай, газоні, мужик. Голова. Так, у них храма тисячі. Давайте переворачувати. Що там стоїть? Ну я просто не бачу. Сюдою. Тобі сюдою лучше, так? Да? Сюда ти. Вона довго жила, зараз тут по снігу може. О, це молодець. Таку сюди ближче, щоб не вперше. Есть, братик, трусов. Ну, нормально все равно, но я в пизду. Хай так и на тормозах валяться. Я на тормозах? Понял? Право, давай, давай. Право. Переходите. Я переходил. Все, что мне пройдя, забрать и прибавить.
туда, наверное. Блин, на ревной дороге нихуя не едет.